Ну що, привіт! Вже зовсім-зовсім скоро буде Різдво, Новий рік. І з цим в мене пов'язані теплі спогади, особливо напій цих свят – це глінтвейн. Слухайте, я сказала, окей, Гугл, що таке глінтвейн? І виявляється, це напій, якому дуже-дуже багато років. І він має тонізуючий, зігріваючий і навіть, увага, лікувальний ефект. Якщо ви захворіли на ОРЗ, у вас болить горло, у вас морозить, знаєте, озноб такий, або у вас ангіна, то велком, робіть цей напій. Найцікавіше, що глінтвейн при ангіні треба вживати з цитрусовими, такими як наш з вами лимон, апельсин. Але лимон ми додаємо до червоних сортів вина, а апельсин – до білого вина. Ось так. Дивіться, якщо ми з вами робимо глінтвейн, то ми його одразу повинні пити. Тому що, якщо, наприклад, застуда, вам на початку, як ви тільки відчуваєте дискомфорт, вам потрібно почати лікувати з глінтвейном. Це ні в якому разі не є рекламою або пропагандою споживання спиртних напоїв. Але якщо, знаєте, як казав Авіцена, все є яд, все є ліки, головне – це доза. Тому якщо в лікувальних цілях, то зовсім трішечки. Для глінтвейну нам знадобиться 0,75, це отака пляшка скляна, красного солодкого. Якщо, як в мене, у вас сухе, то ми просто в кінці, вже коли воно буде тепле, не гаряче, додаємо мед. Все. Так, вино, одна паличка кориці, три зірочки бад'яну, три духмяного перцю, гвоздики 5-6, мускатний горіх, от і коріандру 3 зерна. Все. Саме імбир, лимон або апельсин та кориця зі спеціями надають різдвяного такого присмаку і лікувальний ефект. Тому ми з вами нарізаємо. От ми зачистили. Ось. Більше нам не знадобиться. Ось такі три дольки імбиря. Зручна ємність, додаємо туди. Тепер дивіться, в нас є лимон. Нам потрібна для глінтвейну цедра. І ми з вами будемо терти його. А лимон ми з вами не викидаємо. Ми беремо його, ріжемо навпіл. І, дивіться, попки ми відрізаємо. Але, друзі, я б не була Оленою Дяченко, якби я їх не використала. Вони нам знадобляться, тому ми їх відкладаємо в сторонку, і потім я вас навчу робити льодяну скоринку. Дивіться, я полюбляю і діти, коли в нас лимон ось так, крупними скибочками такими, а ви вже нарізайте, як вам подобається. Нам подобається в родині ось так. Ви можете кільцями нарізати, ми полюбляємо так. Робить кожен так, як йому подобається. Бо найголовніше, смак страви залежить від того, не тільки скільки ви вкладете душі в цю страву, з яких смачних інгредієнтів ви зробите, а ще й залежить від, знаєте, як поїдають очима. Додаємо сюди. Так. Дивіться, всі наші спеції, кардамон, зірка, кориця, все сюди. Додаємо вино. Ой, це такий звук. Дивіться, який рубіновий колір.
А тепер, коли ми з вами поєднали всі інгредієнти, ми робимо, бачите, такий невеликий середній вогонь і, помішуючи, чекаємо, коли почне появлятися пара. Це буде свідоцтвом того, що спирти починають випаровуватись, а ось вся користь трави почнуть відкриватись, і вся користь вітамінів, лімону, кориці, дивіться, яка краса, вона почне працювати. Головне, знаєте, не сильно вдихати, бо можна оп'яніти від аромату. Дивіться, а я вам казала, що відкрию такий лайфхак від Олени, так? Що це буде? Це буде в нас морозна, крижана така скоринка на стакані для глінтвейну. Що для цього потрібно? Беремо з вами оті лимони, що в нас залишились. Обережно стакан зверху, лимон знизу. Ось так. Змазуємо. І дивіться. Оп! Тепер лишилося дочекатись глінтвейну і додати його сюди. І найголовніше, що я забула вам сказати, якщо, не дай Боже, у вас низький гемоглобін, то саме ось такий глінтвейн завдяки червоному сухому вину дуже гарно і швидко піднімає ваш гемоглобін. Ось ми вже бачимо, що в нас пішла іспарина, от дивіться, пішла іспарина, вона прям окутає, як димка вино, і це свідчить про те, що ми закриємо зараз з вами. Бачите, кришечка починає туманом братись. Це свідчить про те, що наш з вами глінтвейн готовий. І якщо ви хочете, ви його вимикаєте, зараз ми наллємо в стакан. Знову ж таки, лайфхак від мене, лайфхак від Лєни. Перше, якщо у вас лишилося глінтвейну трішечки, його вже не можна розігрівати повторно. Тобто випили і все. Але якщо, це ж Лєна, вона ніколи нічого не викидує. Якщо ви його заморозите, у вас буде смачний сорбет. А якщо додати сюди цукру і довести його до загустіння, коли цукор карамелізується, у вас будуть смачні льоданики для дорослих. Наш з вами глінтвейн готовий. Бачите, пар свідчить про те, що вже можна вимикати, і він готовий. Дивіться, яка краса. Буде смачне свято. Так, починаємо розливати. В нас з вами вже є, головне тепер налить гарно. В нас з вами є вже різдв'яний стакан. Так? Зараз. От так. От так. І де ж наша та кориця? От. Так. Взагалі-то краще брати до глінтвейну підсушені лимон, цитрусові. Ось.